Центр міської історії, наскільки я знаю, вони періодично роблять цей вечір перегляду домашніх відео. І вони зробили кол, просто відкрити, всі, хто хочуть, могли принести свої якісь касети на оцифрування. Ну, якось воно мені так запало, і я вирішила, прийшла додому, запиталася, мама, в нас є теж касети. Хоча я знала, що вони цікавляться, можливо, старішими якимись касетами. Саме ця касета, то в нас був хороший друг, моїх батьків. Він сам був моряк, він один з перших з їхньої такої компанії купив собі відеокамеру і постійно знімав. У нас саме ця касета склалася з різних періодів, там різні роки. Він спочатку знімав захисти моїх батьків в Академії мистецтва, як дипломних робіт, потім моє день народження, і потім в кінці ще якийсь Новий рік, теж коли в мене сестричка з'явилася. Ну, для мене, напевно, основне було це якраз це моє свято, яке так і називалось «Свято Саші». Просто було дивно бачити батьків таких молодих. Ця їхня тусовка, ти дивився, бо це, ну, взагалі, як це відбувалося, бо такі от зустрічі великі відбувалися завжди в гуртожитку. І це був перший рік, коли ми переїхали на іншу квартиру, вже там батьки взяли в оренду, і вони запросили всіх, весь гуртожиток майже, до нас на дому. І це було таке велике святкування з музикою, там, зі столом, якось це все відбувалося, як там хтось приносив якісь з собою гостинці. Ну, наприклад, теж був мій хресний тато, який зараз в Америці живе. Він приносив касети з джазом, з якоюсь класною музикою, це все включалось, ти слухаєш, ти розумієш, боже, я досі слухаю цю музику, вона мені подобається. На моє день народження взагалі була теж така традиція, що вони всі стіни заклеїли моїми роботами. Тобто робили мені таку міні-виставку. І знову ж таки, там якраз на цьому день народження там все в моїх роботах. І тато ще окремо приніс біле полотно і сказав, що от всі, хто є тут, ми будемо малювати зараз. Я мала перше право там малювати першу квіточку, а мені там всі навколо домальовували. Це була якась така атракція там. Насправді, для мене це дуже особисте. І, напевно, через те я дуже хвилююся про це все говорити, бо я не знаю. Ну, це таке особисто родини моє. Я там дивлюся. Я більше в цьому всьому я спостерігала найбільше за своєю мамою і батьком, напевно. Бо так сталося, що там, у нас зараз складні стосунки в родині, і я все, напевно, дивилась на це відео і намагалася знайти для себе відповідь, я чому так сталося. Мені стає сумно, коли я, там, наприклад, запитую свою маму там, про прабабусю, про якихось там, не знаю, наше дерево, там, родина чи ще щось, і в мами немає всіх відповідей. І тому для мене особисто просто було важливо, що от в нас щось таке збереглося хоча б трошки, і тепер воно може, ми можемо цим користуватися, або там, якщо захочемо, зможемо нам нашим дітям передати, там, щоб вони через 20 років теж змогли щось там подивитися, і це буде викликати якісь такі теплі емоції. Моя касета, можливо, це маленький проміжок часу, це не такий великий проміжок, але через 20 років це вже буде достатньо хороший проміжок часу для того, щоб можливо, воно могло бути показником довгого часу.